9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий поранений на сході. Це оновлені зведення штабу об'єднаних сил. Попередньої доби там зафіксували 24 обстріли з боку окупантів. Бойовики атакували позиції ЗСУ з заборонених Мінськими угодами артилерійських систем та мінометів, а також гранатометів та стрілецької зброї. Противник умисно застосував важке озброєння на ділянці розведення сил поблизу Золотого. Розведення сил поблизу Золотого обговорили телефоном Володимир Зеленський і Ангела Меркель. Президент України розповів про безпекову ситуацію на Донбасі, а також перебіг робіт із відновлення мосту поблизу станиці Луганської. Канцлер Німеччини вкотре наголосила на підтримці України і заявила, що використає майбутні контакти з партнерами в нормандському форматі, аби визначити дату зустрічі. За годину у Києві розпочнеться прес-конференція Володимира Зеленського. Вона відбуватиметься у форматі марафону. Журналісти спілкуватимуться з президентом по черзі групами по 7-10 осіб, які змінюватимуться щопівгодини. Усього, за даними Офісу глави держави, на конференцію акредитувалися 300 представників ЗМІ. Передбачається, що марафон триватиме до пізньої ночі. У Росії відправили на 12 років у колонію суворого режиму 72-річного пенсіонера Володимира Моргунова. Звинуватили у шпигунстві на користь України. Моргунов – уродженець Луганської області, проте згодом приїхав до Федерації. Останнім часом він жив у прикордонному з Україною селищі Чорткове. За даними російських правоохоронців, у чоловіка знайшли коробки з-під телефонів, сім-карти українського оператора та різні паспорти. Слідство вважає, що Моргунов начебто передавав інформацію співробітникові іноземної спецслужби під час особистих зустрічей, про які домовлявся телефоном. Як повернути мир в Україну? Чи безпечна формула Штайнмайера? Яка має бути допомога ЄС Києву? Такі питання обговорювали у Європарламенті. Дебати з українського питання відбулися в Брюсселі напередодні, пізно ввечері. Усі подробиці далі. Під час дебатів про Україну йшлося насамперед про безпеку. Кілька євродепутатів запропонували Брюсселю долучитися до мирного процесу на Донбасі і запросити до переговорів також США. Бо нинішній варіант, формула Штайнмайера, на їхню думку, містить чимало небезпек. Пропозиція відповідає російській концепції федералізації України – надати автономію регіонам, послабити центральну владу та посилити вплив Москви. Гадаю, демократична влада країни має певне право врегулювати цей конфлікт по-своєму. Але мушу зауважити, слід бути обережними і не втрапити в чергову пастку Путіна. Чи не здається вам, що формула Штайнмайера заохочує Путіна продовжувати свій план щодо України? Чи не створює ця модель блокування у довготривалий перспектив? Кожне суверенне рішення Конституції у Києві. Чи не є це формула менше України в Україні? Тим часом Федеріка Могеріні, яка опікується зовнішньою політикою ЄС, запевнила, Європа уважно стежить за ситуацією, і наступного понеділка міністри закордонних справ Євросоюзу обговорять це питання. Водночас вона привітала останні рішення Києва і Москви. Останнім часом ми спостерігали важливий розвиток у нормандському форматі та тристоронній контактній групі. Зустріч у Мінську 1 жовтня щодо формули Штайнмайера – це крок, який, маємо надію, приведе до певного прогресу в імплементації Мінських угод усіма сторонами. Могеріні зазначила, Україна нині значно сильніша, аніж 5 років тому, завдяки реформам, а також допомозі від Євросоюзу, який інвестував в державу більше, ніж в будь-яку іншу країну в світі. Один з євродепутатів тим часом зауважив, не варто сприймати це як належне. Україна – жертва, але вона також має продемонструвати дії. Ми маємо нагадати усім громадянам, що надали їм фінансову допомогу 15 мільярдів євро. Ми були разом на політичному та дипломатичному фронтах. Вони, своєю чергою, мають допомогти нам підтримати їх, відстоюючи свого президента. Формула Штайнмайера, яка мала б принести мир державі, спричинила в країні протести, що теж на руку Кремля, вважають інші депутати. Та закликали українську владу бути пильною, а народ до єдності. Олена Абрамович, новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Рівненщині перепоховали жертв радянського режиму. 29 в'язнів колишньої міської тюрми розстріляли НКВД-сти ще перед приходом німецьких окупаційних військ. Рідні закатованих чекали перепоховання майже 80 років. Із ними поспілкувалася Сніжана Сидрук. На Семидубському кладовищі в місті Дубно ховають останки розстріляних в'язнів тоталітарного режиму.
На масове поховання навесні цього року натрапили археологи. Братську могилу розкопали на території колишньої в'язниці. Знайшли останки 29 людських тіл. Найстаршій жертві було 57 років, наймолодшій – 17. Є семеро жінок, решта є чоловіки різного віку, як старшого, так і молодшого віку. Також є супроводний матеріал, який дозволяє стверджувати про те, що це були цивільні мешканці. Це були віднайдені особисті речі, грибинці, взуття. Майже 80 років тому Народний комісаріат внутрішніх справ облаштував тут катівню. Людина заходила вперед, йшла до тої стіни, поки вона рухалась до неї, за нею йшов кат, який робив постріл в потилицю. В Олега Паровчука в дубинській тюрмі жорстоко вбили батька. Про страшну трагедію знає з розповідей матері. Коли почалися розстріли в цій тюрмі, а він сидів в цьому корпусі південному, який над річкою, і там його розстріляли. Розстріляли, як і всіх інших в'язнів. Повідомили жителі, знайомі з вулиці Садової, яка коло тюрми, що така подія, і дідусь поїхав, забрав тіло мого тата і поховали його в Дубні. На колишній тюремній стіні меморіальна дошка. На ній десяток прізвищ закатованих. Переважна більшість жертв – українці. Але історикам відомо також про вбитих поляків та євреїв. Точна кількість жертв і донині невідома. Радянські карателі знищили всі архіви. Буде десь близько 100 осіб, яких ми знаємо сьогодні на ім'я. Ну, а якщо говорити за загальну кількість, то ми можемо тільки оціночно судити, скільки було вбито. Це було десь 250-300 осіб, які були вбиті. На місці поховання планують встановити пам'ятний меморіал та облаштувати алею слави. Останки тіл політв'язнів шукатимуть і далі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. На Прикарпатті учні та вчителі з гірського села Шепіт звернулися до чиновників по допомогу через соцмережі. Скаржаться на жахливі умови навчання у школі, а звичайна поїздка в райцентр на Олімпіаду перетворюється на справжнє випробування. У цьому переконалася Жанна Дочак. Десятки кілометрів пішки розбитими дорогами і аварійними мостами. Такий непростий шлях до знань. Цей пост облетів в соцмережі. Свій допис учні та вчителі села Шепіт адресували чиновникам. Вимагають ремонту шляхопроводів. Чиновники, почуйте нас! Село Шепіт біля підніжжя Карпат. Дорога тут закінчується, далі гори. Від траси до початку села за навігатором всього 20 кілометрів. Та добиралися ми сюди більше години. Удвічі довше в дорозі восьмикласниця Мирослава. Школярка розповідає, живе за 7 кілометрів звідси. Щодня дістається пішки. Дорога з камінням. Дуже тяжко йти, тому що можеш пасти. Таких, як Мирослава, у шепітській школі близько 200. Я йду. Десь 3 години. І дорога така, ну, лиха. І через гулки там, ну, є камінь, і вони так валюються. Треба скоро перебігати, можуть упасти камінь. Ідея розмістити в соцмережі допис із фотографією на аварійній переправі виникла під час шкільної екскурсії, розповідають учні. Того дня вони їхали на районний екофестиваль, і їхня машина ледь не провалилася на дірявому мосту. І нам було страшно його переїхати, переходити. І у нас виникла спонтанна ідея – це звернутися до чиновників, щоб вони якось нас почули. На ремонт селяни чекають роками, втім марно, тож діри на мосту – залатали самотужки. Дірки утворюються, гниють, там поміняли, в другому місці утворюються. Беремо, ріжемо це дерево і самі міняємо. Шепітська школа теж у занедбаному стані. Єдиний в районі навчальний заклад без доступу до інтернету. Приміщення їдальні може завалитися будь-якої миті. Туалети на вулиці. Цього року була мова навіть на рівні області. Там приймали рішення на рівні обласної ради, щоб покращити стан вбиралень. Мені просто повідомили, що наша школа до того переліку не увійшла. Та районні чиновники кажуть, проблема в нестачі коштів. 4 ці школи не включили. По причинах не пояснили так. Чи коштів немає. Ну, кошти ви чули. Стояли кошти з квітня місяця. І дотепер ще ніхто не почав робити. Звернення учнів чиновники вже читали. Цього тижня планують навідатися в село для обстеження аварійного мосту. Грошей на його ремонт в районі поки що немає, але проситимуть допомоги в області. Жанна Дучак, Зіновій Атанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.
На Закарпатті у селі Сімер подружжя з інвалідністю відкрило власний бізнес. Жінка взагалі не може ходити, чоловік ледве пересувається, але це не заважає парі втілювати свої мрії. Нині у них спільна мета – допомогти в лікуванні батька, а ще розповісти про своє кохання всьому світові, щоб кожен повірив у власні сили. У Корнелії ДЦП. У 21 рік вона перенесла інсульт, після чого їй паралізувало лівий бік. Рік тому дівчина зламала стегно, тепер прикута до візка. Віталії від 28. У нього діагноз – розсіяний склероз. Попри такі недуги, півроку тому подружжя Бабич з гірського села Сімер відкрило власну майстерню з виготовлення іграшок. От я вже вирізав. Я вже дорізав, вирізав такого ангелика і із фанери. Ми робимо красиво, щоб було, щоб люди бачили це і їм подобалося. Віталій вирізає фігурки, Корнелія обробляє краї виробу. Беру цю шкурку і шліфую те, що чоловік казав, там що залишило, то може це повредити діти або хтось. Я це беру і так зачихую. Згодом готові іграшки або розмальовують, або залишають без фарби на бажання замовника. Фігурки від подружжя Бабичів уже прикрашають адмінбудівлі місцевих рад. Ось такі прекрасні речі в цьому році робили до нашої клумби алеї. Ми замовили такі сувеніри в них для того, щоб дарувати нашим делегаціям за кордону, нашим партнерам. Подружжя каже, завдяки взаємній підтримці наважились відкрити власну справу. Щоб у ваших сім'ях була така любов, як... Ну, якщо ви бачите між нами любов, то така. А якщо ні, то ще сильніша. Познайомилася пара 3 роки тому в реабілітаційному центрі. За півроку побралися. Добрі діточки. Віталік взагалі був, за нього ніхто не знав. І Корнелія теж. Вона така, що вона пройде дорогу, такого не є, бо вона це не взвала, бо вона не побажала добра. Усі хатні справи роблять разом. Зараз спільно підтримують батька Віталія у боротьбі з онкологією. Усі, хто опинився у скруті, особливе подружжя закликає не впадати у розпач, а знаходити щастя у буденних дрібницях. І переконують, нема нічого простішого, ніж бути щасливими. Всі молоді пари закликають любити одне одного. І не роптати, якщо у вашому житті якісь маленькі, незначні недостатки. Недостатку не є. Тому що любов, ваша любов, любий недостаток перекриє. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Конгрес США має оголосити Трампу імпічмент. Таке вперше заявив суперник чинного президента на виборах Джо Байден. Виступаючи у Нью-Гемпширі, він наголосив, що Трамп порушив присягу, яку давав під час інавгурації, та зрадив американський народ. На це очільник Сполучених Штатів написав у Твіттері, що не зробив нічого поганого, а заклик Байдена назвав, цитую, жалюгідним. Нагадаю, у Конгресі США ініціювали процедуру імпічменту після того, як було оприлюднено телефонну розмову Трампа із Зеленським. У ній американський президент наполягав на розслідуванні щодо Байдена та його сина в обмін на військову допомогу для України. Сенат США оприлюднив звіт про вплив Росії на вибори 2016 року. У доповіді Комітету з розвідки йдеться, що хакери з агентства інтернет-досліджень, яке належить близькому до Кремля бізнесменові Євгенові Пригожину, допомогли Дональду Трампу під час президентських виборів 2016-го за вказівкою російської влади, а саме нашкодили кампанії Гіларі Клінтон. У звіті описані масштаби втручання Москви в минулі перегони у США, а також наголошено, що перед черговими виборами американського гаранта 2020-го російська влада може спробувати знову вплинути на результати голосування. Мирне населення поспіхом виїжджає з міста сіл на півночі Сирії. Напередодні Туреччина почала воєнну операцію проти сирійських курдів, що таборилися неподалік її кордону. По військових базах повстанців, яких Анкара вважає терористами, завдали близько 200 авіаударів та обстріляли їхні позиції з артилерії. Інформації про загиблих поки що не надходило. Ці дії вже засудило керівництво ЄС, а Німеччина, Франція та Велика Британія скликають засідання Радбезу ООН. Курди, яких раніше підтримував Вашингтон, просять коаліцію на чолі зі США створити безпольотну зону над територією, яку бомбардують турецькі військово-повітряні сили. Ми побачили 2 танки просто перед нашим селом і кинулися тікати. Ми боїмося за своїх дітей. Виїхали майже всі жителі поселення. Лише кілька молодих чоловіків лишилися. Естонія відмовилася приймати біженців із Близького Сходу через наплив мігрантів з України. Про це після засідання Ради міністрів внутрішніх справ заявив очільник естонського МВС
Март Хельме. Його аргументи чула Олена Абрамович. Євросоюз знову не зміг домовитись про нову систему розподілу біженців. Рада міністрів внутрішніх справ ЄС завершилась безрезультатно. В кожної країни були свої виправдання. Естонія, наприклад, відмовилась брати участь у запропонованій схемі квот, запевняючи, що й так має вдосталь мігрантів. Я зазначив у своєму виступі, що ми розуміємо ці країни, але наші можливості приймати прохачів притулку взагалі ніхто не бере до уваги. Я не долучатимусь до цієї ініціативи ані формально, ані неформально. Але ми готові проявити солідарність у вигляді технічної та експертної допомоги. Естонія наразі має справу з прохачами притулку не так з Близького Сходу чи Африки, як з України, зауважив міністр. На другому місці – Грузія, далі – Молдова і лише потім – Афганістан та інші країни. Тоді як, наприклад, Чехія та Польща віддають перевагу слов'янським мігрантам, естонцям із цим непросто. Ми зараз відчуваємо імміграційний тиск, але це не всі розуміють. Українці швидше інтегруються в російськомовну громаду, а для нас це культурна і демографічна проблема. Навіть якщо хтось каже, що це перевага, то насправді це дуже серйозна проблема. Естонія намагається позбутися впливу Росії, а зі збільшенням частки російськомовного населення робити це дедалі складніше. До того ж, це дорого, зазначив міністр. Чимало коштів з бюджету доводиться виділяти на додаткових вчителів, які допомагатимуть адаптуватися українським дітям. Постає й питання матеріальної допомоги. Тому жодних мігрантів за квотами ЄС Естонія приймати не планує. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Паризьке метро святкує 60-річчя улюбленого персонажа коміксів Астерікса. Із цієї нагоди 12 станцій столичної підземки змінили оздоблення і навіть назви на співзвучні з іменами героїв книжки та згаданими в ній місцями. А на одній із них пасажирів вітає невгамовна трійця Астерікс, Обелікс та Гетафікс. Карколомні пригоди мешканців крихітної Галії захопили читачів від моменту виходу першого примірника. Відтоді по всьому світу їх продали понад 370 мільйонів. Оповідки про непереможних героїв перекладені на 100 мов і стали сюжетами десятків фільмів та мультсеріалів. Так, чудово, що Паризька транспортна компанія вирішила вшанувати цей прекрасний шматок французької культури. Ми їхали сюди майже 3,5 години, скасували всі свої плани, щоб тут відсвяткувати 60-річчя наших улюблених героїв. В Австралії кенгуру атакував парашутиста. Інцидент зафіксувала камера на його шоломі. Чоловік саме приземлявся, коли побачив, що на нього мчить кенгуру. Тварина встигла завдати скайдайверу кілька ударів і втекла. Чому так вчинила, невідомо. Парашутистові надали медичну допомогу. Лікарі кажуть, травми незначні. Життю потерпілого нічого не загрожує. Як розвиватимуться події, дивіться вже в випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.